Сьогодні ми святкуємо День Незалежності разом з добровольцями. Це вже традиційний захід, який ми проводимо на локації біля пам'ятника Юрія Дрогобичу. Основна ціль – це популяризація військово-спортивного виховання. Ми хочемо, щоб це стало чимось таким уже сімейним святом, щоб батьки разом з дітьми, вчителі, їхні тренери приходили для того, щоб ознайомитися з будовою автомата та спробувати себе у стрільбах зі стрільбальних автоматів по мішенях. Ми вже з 2015 року, організація «Права молодь», проводимо такі заходи, і сьогодні, власне, один з них. Важливо, тому що неправильно думати, що незалежність – це щось таке, що нам впало в 91-му році з неба. Насправді 200 років, 100 років, 30 років тому герої виборювали для нас цю незалежність. І сьогодні вже 7 років, з 14-го року, герої тримають для нас цю незалежність у війні з Російською Федерацією. Дуже важливо, щоб воїни розказували про свій досвід і молодь мала можливість переймати цей досвід і розуміти, що таке незалежність насправді, і що це, що її треба буде виборювати ще дуже довго, адже у нас один з найстрашніших ворогів – це Російська Федерація.